На площі Петефів Ужгороді цього тижня встановили 5 колон з квітами в рамках озеленення міста. Конструкції вже стали справжньою родзинкою площі та новою фотозоною для ужгородців та гостей міста. Моя думка, що потрібно озеленювати, щоб вид був гарний міста, і діти радувалися, і дорослі. Ну, я дуже люблю квіти і мені подобається. Чи потрібно так озеленювати місто? Зазвичай, да. Так. Проте у мережі відгуки щодо квітів викликали неоднозначну реакцію. Дуже прекрасна ідея, дуже хороша. Багато різних чуток ходять по місту, але ідея дуже хороша і красиво реалізована. Я думаю, ніхто, всі виграші, і підприємці, і містяни, і гості міста. Нові ідеї завжди красиво, воно. Ми як за кордоном зараз. Перша думка – це прекрасно, що воно стоїть. Ну, тут, що прикрашає місто, ну, взагалі, я давно про це думала, що треба більше озелення в нашому місті. Я не знаю, вони довго простоять чи недовго, але це дуже гарно. Комусь до вподоби таке рішення, хтось навпаки не є прибічником озеленення міста у такий спосіб. Всім все не може подобатися, ну, але мені здається, що там багато зараз фотографій люди проводять, такі гарні фотозони. Воно прикрашає фактично цю площу, тому ну, ми не можемо, кожного своя думка з цього приводу, але я вважаю, що це такий десь ну, такий настрій позитивний у наших громадян, як і у гостей міста, що ну, це ж красиво, це квіти, це свіжі квіти, це не штучні. Окрім встановлення квіткових стовпців, Ужгород продовжують заповнювати зеленими насадженнями. У нас зараз багато є зелених насаджень, ми оновили там і проспект Свободи, і тюльпані у нас понад там 42 тисячі штук було висаджено. І також поставили ці клумби, це у нас Зеленгосп, наше підприємство це встановило. Будемо бачити по можливостях, якщо буде можливість фінансова, щоб в інших місцях щось подібне робити. Я вважаю, що ну, це прикрашає місто. І ці, що ми зробили на наших світильниках, встановили такі, от, такі спеціальні підставки, з яких також звисають і ростуть квіти. Я вважаю, що це гарно, це тільки прикрашає місто.